Не обдуриш, не продаш. Ця приказка добре знайома власникам та персоналу магазинів. Як же нас обдурюють у супермаркетах? Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проект, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Я дуже люблю скуповуватися в супермаркетах і, в принципі, завжди їм довіряла, ніколи не думала, що там можливі якісь обрахунки, якісь неточності, якась некоректність з їхнього боку. Але ось останнім часом почала звертати увагу, що не все там в супермаркетах добре і нормально. Тому що кілька раз ледве не стала жертвою обрахунку в супермаркетах і їхньої непорядності. І ось відтоді почала більш ретельніше і скрупульозніше поводитись під час покупок у супермаркетах. Ось одні з нещодавних моїх, скажімо так, пригод в супермаркетах. Коли вже підходила до каси, виклала весь товар на стрічку і в думках почала робити прорахунки, скільки що я взяла, чи вистачить мені грошей. І коли дівчина-касир вибила мені чек, виявилося, що десь гривень 40 більше, ніж я запланувала витратити на покупки. Я щось запідозрила, що щось не то, взяла чек в руки, почала очами пробігати, що ще там такого набрала, і побачила там пачку цигарок, які, в принципі, я не брала. Коли я звернулася до касира з питанням, що це за цигарки, що я їх не брала і в очі не бачила, і взагалі не палю, і ніхто з моєї родини, вона вибачилась, каже, ой, це, напевно, вам вибила цигарки чоловіка, який брав перед вами. Ну, це, звісно, я подумала, що це, можливо, дійсно вона щось помилилась і не хотіла мене обрахувати, але якби я в голові не прораховувала, то я би десь гривень на 40 чи на 42, не пам'ятаю, скільки ті коштували цигарки, я би заплатила більше. Відразу ж хочемо попередити, що не в кожному супермаркеті обманюють своїх клієнтів. Хочеться вірити, що є такі магазини, які готові працювати чесно і в рамках закону. Також не кожен пунктик підійде до супермаркету, де ви робите покупку. Проте, відвідавши наші магазини, ми фактично у кожному знайшли порушення, що просто кидаються в очі і навіть викликають обурення. Не будемо голослівними та пропонуємо вам переглянути зйомки, які ми зробили прихованою камерою, відвідавши одні із найбільших мереж супермаркетів обласного центру. В кожному з них ми виявили те чи інше порушення. В одних магазинах забували вказати терміни реалізації продукції чи переклеювали стікери з ціною та вагою. В інших забули забрати з прилавків прострочені продукти. А були і такі, де продавали продукти, в яких строки реалізації давно вийшли. До того ж, роблячи широкий жест зі знижкою. І це не десь у торгівельній мережі столиці, а у нашому обласному центрі. Вся біда наша в тому, що покупець не всякий грамотний, не всякий досвідчений. І часом попадається на цю, як кажуть, удочку. Візьмемо якість самої продукції, про те, що пропущений термін зберігання. Значить, але ми, кожен з нас, кожен з споживачів, коли приходить в магазин, якщо він візьме ту продукцію упаковану, яка спереді, і не полінується, зайде в другий, третій ярус, то побачить, що на першому ярусі та продукція, яка лишилася день, два, три, або вже йде, коли буває, що просрочена, а далі вже завезли свіжу. Тобто стараються продукцію збути любою ціною. Сама гама обману торгівельними працівниками покупця надзвичайно велика,
надзвичайно різноманітна. Це і обман, тому що не додадуть вам здачу, і те, що другу ціну вам поставлять. Якщо ви не подивитеся, що ви купили тут же, то прийдете додому і ви можете знайти, що ви купляли одне, а вам в чеку вибили друге і набагато дорожче. Нам вдалося знайти офіційні дані, з якими зустрічаються в системі торгівлі міста Хмельницького та про які відомо товариство споживачів. На полиці висить одна ціна, каса вибиває завищену. Пояснення продавця: не встигли поміняти наклейки. Якщо на ціннику зазначена вартість продукту 3 гривні, а на касі споживачу вибивають чек з ціною, скажімо, 3 гривні 20 копійок, це вважається недостовірною інформацією. На касі покупцеві пробивають товари, які він не брав. Пояснення касира: вибачте, помилково не скинула з комп'ютера інформацію про попередні покупки і приплюсувала їх вартість до вашого чека. Ще один поширений спосіб обрахування покупців – гра зі штрих-кодами на товар. Зазвичай їх прочитує касовий сканер, а комп'ютер автоматично фіксує ціну. Втім, іноді касир набирає коди вручну. При цьому він добре обізнаний з товарними кодами і може набрати залежно від ситуації код дорожчого або дешевшого товару. Був випадок, коли касир замість глазурованого сирка пробив ціну коробки шоколадних цукерок. Дійсно, кожного дня до нас надходять скарги споживачів і письмові, і усні звернення, а також і згідно телефону. Як вже по нашій статистиці, ми робимо такі звітні дані, подаємо в вищестоячу організацію Держпродслужбу України. І хочу сказати, що найбільше у нас звернень від споживачів на якість непродовольчих товарів, на якість продовольчих товарів, а також на обрахунок і обважування, які проходять і в супермаркетах, що реалізують продовольчі товари, і супермаркети є і по реалізації непродовольчих товарів. Тому, коли до нас звертають, це такі споживачі, і навіть коли їм теж, може, якісь дані потрібні, ми надаємо, обов'язково у нас є громадська приймальня в управлінні. Дійсно, у нас було багато таких випадків, коли під час звернення до нас споживача ми виходили на позапланові перевірки згідно його звернення, і складався акт перевірки, потім споживач ще вимагав і моральні збитки. А моральні збитки – це може тільки визначити суд, яку суму збитків нанесено даному споживачеві. І коли споживач звертається вже до суду, нас запрошують як третю особу, а також ці документи, матеріали перевірки. І під час таких судових рішень і засідань було визнано, що дійсно споживач правий, і також йому ще було нараховано сума моральних збитків. І дуже великі були моральні збитки – до 5000 гривень. Споживачі на наші вигравали в судах такі справи. Як вчинити, коли вас таки обдурили? В разі виникнення непорозуміння при розрахунку за товар, насамперед слід звернутися до адміністрації магазину з вимогою повернення різниці між ціною на ціннику та ціною, зазначеною у чеку. Якщо вам відмовили, можна залишити запис у книзі відгуків і пропозицій, але це навряд чи змінить ситуацію. В іншому разі просто зберіть докази. Сфотографуйте цінник, збережіть чек, знайдіть підтримку у свідків. Ну, знаєте, дуже багато звернень є, і хочу саме найперше, коли я йду в супермаркет, я роблю собі список. Що я маю купити? Тому що уловки такі, як ви казали, є молоко там, це спеціально, щоб ти пройшов і ще щось купив. І вийшов, хоча й ти йдеш за чимось одним, а тебе цілий пакет уже непотрібних тобі, може, пізніше може вони тобі знадобляться, але на даний час непотрібних товарів. Тому я рекомендую йти списком, бути уважним, дивитися, якщо акції, яка акція, тому що безплатно, як кажуть, сир тільки в мишоловці. І
настільки вичитувати все інформацію, якщо ви навіть не добачаєте попросити когось подивитися, тому що зараз спеціально роблять таким мілким шрифтом, що ти нічого не побачиш. Навіть я при 100% коли зір, я теж добре треба вичитати, що там написано. Тому рекомендую, саме найперше, бути уважно, дивитися, при якій температурі зберігання зберігаються ці товари, яка викладка, як і що ви намітили собі купити те і потрібно купувати. І не дивитися на ці всі уловки. І бути найперше уважним, якщо, я кажу, стається якась ситуація, маєте право звернутися до продавця, визвати директора, зробити запис книги відгуків пропозицій. Якщо немає реакції ніякої, тоді звертатися до нас вже для захисту своїх прав як споживача в управління захисту споживачів на Грушевську 87. Ну, взагалі, ми зараз відносимося до головного управління Держпродспоживслужби, яке знаходиться на Чорновол 176/1. Тоді можна подавати або до нас, або на їх скарги, і тоді вони будуть розглядатися згідно закону про звернення громадян. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.